У мережі поширюють інформацію, нібито суд в Україні виніс рішення про знесення Десятинної церкви – історичної пам'ятки, яка була побудована наприкінці X століття. Однак суд не постановлював знести Десятинну церкву. Рішення стосувалося каплиці Української православної церкви Московського патріархату, побудованої на території історичного археологічного комплексу «Десятинна церква», який охороняється Організацією Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури. У мережі поширюють інформацію, нібито мер Мелітополя Іван Федоров 5 квітня 2014 року відвідував проросійський мітинг. Нібито на мітингу люди вимагали проведення референдуму та вступу Запорізької області до складу Росії. Ми знайшли відео мітингу 2 березня 2014 року у Мелітополі, на якому Івана Федорова справді можна помітити у натовпі. Сам мітинг не можна назвати виключно проросійським. На мітингу також виступав тодішній секретар Мелітопольської міської ради Сергій Мінько. На той момент Іван Федоров був його заступником з питань діяльності виконавчих органів влади. Зі слів Мінька, у відео стає зрозуміло, що на одній локації об'єднали два офіційних мітинги – проросійський та проукраїнський. Так у натовпі можна почути вигуки «Слава Україні», а на моменті скандування слова «Росія» помітно, що частина натовпу мовчить. Сергій Мінько був присутнім на мітингу як представник офіційної влади та закликав громадян зберігати демонстрацію мирною. Російська пропаганда поширює фейк, мовляв, головнокомандувач Залужний зник з інформаційного простору, бо він поранений і знаходиться у важкому стані. За іншою версією, він на відпочинку на Кіпрі. Однак заступниця міністра оборони України Маляр повідомила, що головнокомандувач на місці. Він виконує свою роботу. Полковник Збройних сил України Штефан також підтвердив, що особисто спілкувався із Залужним напередодні. Цитуємо: «Генерал живий і здоровий». Цитати. Крім того, 19 травня головнокомандувач Збройних сил України провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі та обговорив ефективну роботу комплексів «Петріот» в Україні. А фотографія, якою фейкороби ілюструють новини про нібито відпочинок Залужного, насправді була зроблена ще у 2018 році. Російська пропаганда поширює фейк, нібито українці продавали французькі установки «Цезар» і американські гаубиці 777 у Росію, через що зараз Росія нібито змогла випустити свої аналоги артилерії. Російські ресурси вчергове поширюють повідомлення про те, що нібито Україна продає західну зброю на чорні ринки або навіть окупантам. Утім, пропагандисти ніколи не наводять доказів цим твердженням. Про те, що Україна продала на чорні ринки гаубиці 777 і «Цезар», Росія заявляє щонайменше з квітня минулого року. Утім, досі жодне авторитетне джерело, як от Пентагон, Інтерпол, Європол чи інші організації, які займаються проблемами нелегального обігу зброї, не підтверджували такі випадки. У мережі поширюють інформацію, нібито Україні можуть надати систему «Залізний купол», щоб захистити американську систему «Петріот». Насправді мова йде лише про те, що українські військові завершують навчання на системі раннього оповіщення, яка передбачає траєкторію польоту ракети. Утім, досі не зрозуміло, чи це пов'язано з можливим розгортанням ізраїльської системи ППО. Крім того, в жодній з подібних новин не йде мова про те, що «Залізний купол» потрібен для захисту «Петріот». Також у мережі поширюють інформацію, нібито Міжнародний валютний фонд вимагає від України зменшити субсидії до мінімуму, вдвічі зменшити витрати на медицину та скоротити пенсійні виплати. Однак у заявах МВФ ніколи не йде мова про те, що Україна має просто скоротити витрати і таким чином нашкодити населенню. Міжнародний валютний фонд вимагає оптимізації видатків державного бюджету, тобто використання бюджету дійсно за потребою. Наприклад, ті, хто може оплачувати комунальні послуги, не повинні отримувати субсидії. Або ж лікарні, до яких не звертаються люди, мають менше фінансуватися, ніж ті, де справді надають допомогу.